Всім добрий день! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Теорія ігор». І в теорії ігор розглядаються ситуації, пов'язані з прийняттям рішень, в яких два розумних противника мають конфліктуючі цілі. В попередніх темах в нас були стани природи, і природа не розглядалася як супротивник. Коли ж ми розглядаємо ігровий конфлікт, то тут є два противники, які називаються гравцями. Кожен з гравців має певну множину можливих виборів. Ці вибори називають стратегіями. І з кожною парою стратегій пов'язаний платіж, який один з гравців виплачує іншому. Такі ігри називають іграми двох осіб з нульовою сумою, тому що виграш одного гравця дорівнює програшу іншого. В такій грі результати задають у вигляді матриці платежів. Будь ласка, подивіться на екран. Якщо в нас є два гравця А та Б, кожного з них є кілька стратегій М та Н, то елемент цієї платіжної матриці А і Ж означає, якщо гравець А використовує стратегію АІ, а гравець Б – стратегію БЖ, то платіж гравцеві А становить АІЖ, відповідно гравцеві Б – мінус АІЖ. Перша наша підтема – оптимальне рішення гри двох осіб з нульовою сумою. Оптимальним рішенням гри буде одна або кілька таких стратегій для кожного з гравців, при цьому будь-яке відхилення від даних стратегій не покращує платіж тому чи іншому гравцеві. Такі рішення можуть бути у вигляді однієї чистої стратегії або декількох стратегій, які називаються змішаними і відповідають заданим ймовірностям. Давайте з вами розглянемо на прикладі. Нехай в нас є дві компанії А та Б, які продають два види ліків проти грипу. Компанія А рекламує продукцію на радіо, телебаченні і в газетах, назвемо це стратегії А1, А2, А3. І компанія Б теж використовує ці три стратегії, плюс четверту Б4 – це розсилка поштою. Залежно від проведеної рекламної кампанії, кожна з компаній може залучити на свою сторону частину клієнтів конкуруючої кампанії. В матриці платіжній приведений відсоток клієнтів, залучених або втрачених компанією А. Подивіться, будь ласка, наприклад, число 8. Це 8% залучить від компанії Б компанія А, якщо компанія А буде проводити стратегію А1, компанія Б – стратегію Б1. Якщо у нас А буде проводити А1, а компанія Б – Б2, то ми отримаємо значення мінус 2. Мінус 2 означає, що компанія А втратить 2% своїх клієнтів на користь компанії Б. І так, рішення цієї гри буде базуватися на забезпеченні найкращого результату з найгірших для кожного гравця. Давайте подивимось на нашу платіжну матрицю, на перший рядок. Якщо компанія А проводить стратегію А1, перший рядок, то найгіршим результатом буде число мінус 3. Це втрата 3% на користь компанії Б. У другому рядку найгірше значення, найменше значення – це 5. Тобто компанія А отримує 5% від компанії Б, і це найменше можливо при цій стратегії. В третьому рядку найгірше значення, найменше, мінус 9, тобто втрата 9% компанією А. Це мінімальні значення по рядках, тобто найгірші для цієї компанії.
з цих найгірших треба вибрати найкраще. В нашому випадку це 5, і називається це число максимін. Тепер розглянемо стратегії компанії Б. Нагадую, що елементи матриці – це платежі для компанії А. Тому для компанії Б критерій найкращого результату з найгірших відповідає вибору не максиміна, як для А, а мінімаксного значення. Тобто ми знаходимо максимуми по стовпцях і серед них вибираємо найменше. Це в нас 5 і називається це число мінімакс. Якщо подивитися в таблицю, і для однієї, і для другої компанії це число знаходиться на перетині двох стратегій. Стратегія А2, стратегія Б2. В нашому випадку оптимальним рішенням в грі буде вибір стратегії А2 і Б2, тобто обидві компанії їм краще проводити рекламу на телебаченні. При цьому через те, що знак плюс, то виграш буде на користь компанії А, її ринок збільшиться на 5%. У цьому випадку кажуть, що ціна гри дорівнює 5%, і що компанії А та Б використовують стратегії, які відповідають сідловій точці. Сідлова точка – це тоді, коли в нас значення знаходиться на перетині. Рішення, яке відповідає сідловій точці, гарантує, що ні одній компанії нема сенсу намагатися вибрати іншу стратегію. Подивіться, будь ласка, дійсно, якщо в нас компанія Б перейде до іншої стратегії, Б1, Б3 або Б4, то компанія А може зберегти свій вибір стратегії А2, і компанія Б тільки більше втратить 6 або 8%. Гляньте в таблицю, будь ласка. З тих же самих причин для компанії А немає сенсу використовувати іншу стратегію. Бо якщо, наприклад, вона вибере стратегію А3, третій рядок, то компанія Б може вибрати стратегію Б3 і збільшити свій ринок на 9%. Аналогічно, якщо компанія А буде використовувати стратегію А1. Треба сказати, що оптимальне рішення гри, яке відповідає сідловій точці, не обов'язково повинно характеризуватися чистими стратегіями. Оптимальне рішення також може вимагати змішувати випадковим чином дві або більше стратегії. Давайте це розглянемо на наступному прикладі. Приклад наступний простий. В нас є два гравці, які грають в гру підкидання монети. Гравці одночасно, незалежно один від одного, можуть вибрати або герб, або решку. Гра така, якщо результати двох підкидань монет збігаються, то гравець А отримає 1 долар від гравця Б. Інакше гравець А платить 1 долар гравцеві Б. Дивимось на матрицю. Значення в матриці або плюс 1, або мінус 1 долар. Якщо використовувати той же алгоритм для розв'язання, що й в попередньому прикладі, то мінімуми в порядках – це мінус 1, максимум по стовпцях – це плюс 1, тобто максимін у нас буде мінус 1, мінімакс – це буде плюс 1. В нашому випадку максимін і мінімакс не співпадають. А це означає, що в нас гра не має рішення у чистих стратегіях. Що в такому випадку ми можемо сказати для цієї гри? Це означає, що обидва гравці повинні змішувати свої стратегії. Ну, в них їх по дві у кожному. І випадковим чином комбінувати свої стратегії. Що ми можемо сказати про ціну гри? Ціна гри в даному випадку буде лежати в інтервалі від мінус 1 до 1, тобто від максиміном, який є нижньою ціною, та мінімаксом, який є верхньою ціною.
Далі, наступного разу ми з вами розглянемо рішення ігор у змішаних стратегіях. А на сьогодні все. До зустрічі!